Починаєте ви традиції святкування Старого Нового року? Ну так. Які? Ну які як, меланки. О, на цей день йдуть свататися. Ну і що, що ще? Дітки ходять що робити? Ну, щедрувати, ну на Новий рік посипати. Коли ви були маленьким, ви щедрували? Чи можливо зараз ходите щедрувати? Ну зараз рідко, ну. А що ходь. Коли співали? На меланки з вечора, пасла меланка до вечора, що там. Сіюві, повіваю, з Новим роком звітаю. На щастя, на здоров'я, на Новий рік, роди Боже жито, пшениці, всяка пашниці і тому подобне. Я знаю, тому що як я працював в культурі, ми дуже часто відмічали його. І старий, і новий. Співали пісні, колядки, тої щедрівки. А ти їх ходив ще посипати. Так що це з даних давен воно вже заведено так і до сих пор збереглося. І ми її відмічаємо. Яка щедрівка у вас улюблена? Забіли з поля, снігом крила земля, все кругом замило, запорошило. Новорічні вбрані Україна моя, на різдвяні свята вже запрошено. То святкуємо всі, і дорослі, і малі, Новий рік і Різдво на українській землі. Хай ялинка горить, чи на радість добра, ми щедруємо всім, засіваємо зерном. І приспів таке є. Старий рік проводжаємо і новий зустрічаємо. Вже 12 б'є, келих всі піднімаємо, п'ємо за щастя своє. Щедро, щедри, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотились, а ягнята народились. Я її ніколи не відмічав, якщо чесно. Тому... А коли-небудь щедрували? Так, в дитинстві давно вже. Ще коли прадідусь був живий, тоді щедрував. Щедрик-бедрик, дай вареник, грудочку кашки, кільце ковбаски. Отаку з дитинства. Вечором збираються вдома сім'ї за столом, приходять щедрівники, дарять друг другу подарки, радіють, поздравляють і бажають друг другу мира, спокою і всього найкращого, що повинно бути в людей в цей рік. Всі надіються, що Новий рік принесе щось хороше, так як всі. Тому що я сама з Рівненщини і у нас це свято завжди відмічають. Вважається традицією більш, може, ніж тут. Ну як сьогодні меланки, сьогодні щедрують. Щедрик, бедрик, дай вареник, грудочку кашки, кільце ковбаски і все. Щедрий вечір, добрий вечір, тут живе господар, багатство, одр. Щедрий вечір, добрий вечір, а його багатство – золоті руки. Щедрий вечір, добрий вечір, а його потіха – щедрі діти. Щедрий вечір, добрий вечір. Молодець. Привітайте, будь ласка, всіх ставищан із старим Новим роком, із різдвяними святами. Хай дає Бог їм здоров'я, достатку і вдачі. Всіх жителів Ставищенського району вітаю з Новим роком. Бажаю щастя, здоров'я, успіхів у роботі. Бажаю всім щастя, здоров'я і радості в цьому році. І щоб у нас війна закінчилася вже в цьому році. В першу чергу здоров'я і миру. А останнє, воно все, як сказати, як буде мир і здоров'я, то й будуть і гроші, і щоб і на столах було, і кругом, і спокій. Ну, це саме головне, я думаю, в житті.